Вітаю тебе із Днем Незалежності. Усі подробиці від тебе хочемо почути. Вітаю вас у студії з Днем відновлення нашої незалежності. Так, попри святковий день, сьогодні, насправді, я вже збилася із ліку, скільки повітряних тривог було по Полтавській області. І одна із них, на жаль, закінчилася прильотом російських ракет. Так, зокрема, сьогодні, під час тривоги, яка була об 11 годині, прийшла інформація від керівника обласної військової адміністрації, що у безпосередньо самому Миргороді пролунало 4 вибухи. Як вже зазначили раніше у студії, це були ракети Х-22. Це ті самі ракети, які місяць тому обстріляли торговий центр «Амстор». І ось вони знову над Полтавською областю пролітали, зокрема, приземлилися, на жаль, в військову інфраструктуру Миргорода. Пізніше, як після того, як минула година з моменту потрапляння ракет, 4 їх було, обласна військова адміністрація надала інформацію, що це були ракети повітря-поверхня, і в результаті них не було ніяких смертель чи поранень у людей, але було займання, після чого пожежники працювали на місці. Також, відповідно, були залучені інші спецслужби, які мали утилізувати всі наслідки влучання ракет. Більше ніякої інформації, фото чи відео не було оприлюднено обласною військовою адміністрацією в цілях безпеки, але ж на місці продовжують працювати, відповідно, всі оперативні служби. В інших випадках повітряних тривог, в принципі, на Полтавщині було тихо. І ось буквально тільки-но закінчилася ще одна повітряна тривога. З приводу тих заходів і самого святкового дня, на жаль, як такого святкового дня в Полтаві сьогодні немає, ніякі не були організовані загальні заходи. В цілях безпеки було прийнято рішення нічого не організовувати і нічого не проводити, хоча зазвичай полтавці дуже любили День Незалежності, тому що завжди це були флешмоби, це були різні свята в парках, в скверах, в центрі, на площі. Завжди були якісь цікаві ініціативи, які показували нашу державність, але, на жаль, не цього року. Попри те, єдине, що сьогодні влаштували, так це від обласної військової адміністрації для наших захисників різних планів видали сьогодні нагороди. Якраз я сьогодні ранком була на врученні. Це 15 хлопців, більшість із них – це військові, меншість – це працівники, рятівники служби з надзвичайних ситуацій. Так от, вручили нагороди різного ступеня нашим захисникам, які в різній степені захищають нашу Україну. Хтось в тилу, хтось на передовій. Постійно зараз, в принципі, вручають такі нагороди. І от сьогодні, якраз приурочивши до Дня Незалежності, вирішили в чергове нагородити наших військових, тому що вони дійсно цього гідні. І вони щодня творять все нові нові подвиги абсолютно в різних планах і в різних ракурсах. Ще також ті пожежники, які сьогодні були нагороджені, це, зокрема, ті хлопці, які були задіяні на ліквідації наслідків влучання російської ракети по торговому центру «Амстор». І якраз ці хлопці були на ліквідації завалів торгового центру у Кременчуці. Ну і загалом про нагороди сьогодні я розпитала також представника обласної адміністрації. Прошу зараз його послухати короткий коментар. Це різні люди, всі частини тим чи іншим чином долучаються до захисту держави, одні в тилу, одні на передових позиціях. Кожен внесок, кожен військовослужбовця відзначається. Тож, ось так сьогодні складається ситуація у Полтавщині. В самій Полтаві тихо, в Миргороді, на жаль, сьогодні було неспокійно, але ніяких святковостей, нічого такого подібного. Максимум, чим обмежуються люди, це одягають святкові вишиванки, тому що вони хочуть показати свою прихильність, свою любов до України. Ну, а ще те, що, звичайно, кидається в очі, це та кількість одностроїв військової форми, яка зараз на жителях Полтави і Полтавщини, тому що це знак того, як багато людей продовжують нас боронити і захищати абсолютно в різних планах і в різних позиціях. Тож, ось така інформація із Полтави та Полтавщини. Студія, вам слово.
Аню, ще хочу тебе поточнити. Служба безпеки України писала, що у цей день, сьогодні, зокрема і в Полтаві, і в низці інших міст, ФСБ російська мала зібрати псевдомітингувальників, які мали протестувати проти влади, проти нашої незалежності. Чи вдалося, чи є якісь ознаки того, що певні рухи такі відбуваються у місті, чи все ж таки ні? В місті точно такого не було, і можу сказати, що наша СБУ випередила ФСБ, і ці ймовірні так заколотники, вони, ну, як чи ліквідовані, чи ні, це немає вже такої інформації, але точно нічого подібного не було влаштовано. Дійсно, наше СБУ попрацювало і викрили псевдожурналістів, які мали залучити начебто людей, які є сім'ями військових, які мали б виходити на мітинги із плакатами, із точно не проукраїнськими закликами. І таким би чином вони мали ще і зривати мобілізаційні певні моменти, які продовжують, попри все, ми розуміємо, відбуватися в різних містах і Полтави, Полтавщини, і загалом і інших міст України. Але випередили, в принципі, наші СБУ, відповідно, всі задуми, і тому нічого подібного не було зроблено, хоча б немає такої інформації ніде в соціальних мережах чи серед інших ЗМІ. Тож завдячуємо їм, тому що вони також, наша Служба безпеки України продовжує роботу, і сьогодні зранку вони попередили, що готувалися, хоча б такі плани були, такі засягання, але нічого подібного не сталося на Полтавщині, зокрема.